Вітаю, новини п'ятниці у вістях ТТБ. Коротко про головне. Кримінальна відповідальність за порушення виборчих прав стала більш жорсткою. Сьогодні в Тернопільській спеціалізованій школі номер 3 відбулася зустріч учнів, вчителів, семінаристів та священнослужителів з військовослужбовцями батальйону «Тернопіль». У день виборів в обласному центрі працюватиме 86 дільниць. До позачергових парламентських виборів на Тернопільщині готові. Надруковані списки виборців вже передали виборчим комісіям. Охорону громадського порядку у день виборів забезпечуватимуть понад 1000 правоохоронців. Сьогодні останній день передвиборної агітації, нагадують представники влади. Завтра будь-яка політична реклама буде вважатися незаконною. Для охорони громадського порядку на дільницях у день виборів буде залучено понад 1000 працівників міліції та скільки ж членів громадських формувань, зазначив заступник голови облдержадміністрації. Обласна влада, правоохоронні органи, органи місцевого самоврядування, активні громадяни, представники громадських формувань зроблять все для того, щоб вибори пройшли в спокійній обстановці. Як повідомлялося раніше, 23 жовтня набув чинності закон України щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав громадян. Керівництво держави дуже жорстко поставило питання щодо притягнення до відповідальності всіх винних осіб, які будуть задіяні в спотворення результатів виборів, в процесі перешкоджання виборцям у здійсненні їхнього волевиявлення, у можливі факти підкупу. Надруковані списки виборців сьогодні передали на виборчі дільниці, тому внести поправки до них вже неможливо. Не зможуть проголосувати військові у зоні АТО, оскільки закон про зміни до виборчого законодавства депутати провалили двічі. Переселенці зі Сходу України та Криму мали змогу зареєструватися для голосування, втім скористалися своїм правом лише на 22%. За інформацією Державної міграційної служби, на сьогоднішній день в області перебуває 1158 громадян України, які є виборцями, що прибули до нас з Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей. Лише 264 з них звернулися до органів ведення реєстру щодо тимчасової зміни місця голосування. Значить, всі заяви прийнято позитивно, надано можливість їм реалізувати своє виборче право. За виборчим законодавством з опівночі в суботу набуде чинності заборона на будь-які види передвиборної агітації на добу перед виборами і у день виборів. Відтак усі агітаційні матеріали і політична реклама мають бути зняті з ефірів, шпальт видань, білбордів та сітілайтів. Фактично сьогодні до 24-ї години вся реклама політичних партій, кандидатів в народні депутати повинна бути ліквідована. Тобто вона повинна бути або заклеєна синім фоном, як заклеюють деякі компанії, або просто-напросто бути знищена, тобто обдерта, і її не повинно бути. За дотриманням тиші у переддень виборів слідкуватимуть органи Міністерства внутрішніх справ. Для порушників передбачено адміністративна відповідальність. Фізичним особам, які самовільно розміщуватимуть агітаційні матеріали, доведеться сплатити 170 гривень штрафу, а власникам рекламних конструкцій – майже 3,5 тисяч гривень. Також будь-яка агітаційна діяльність спричинить наслідки для кандидата або виборчого об'єднання, в чиїх інтересах вона проводиться. Голова обласної державної адміністрації Олег Сорутюк закликає жителів краю виконати громадянський обов'язок 26 жовтня прийти на вибори. Шановні краяни, 26 жовтня – вибори до Верховної Ради України. Їхня ціна – це кров небесної сотні та воїнів, що полягли в зоні АТО, захищаючи цілісність і незалежність нашої держави. Жертовність новітніх героїв взиває до кожного свідомого українця не бути байдужим. Прийдіть і проголосуйте за майбутнє, так як велить вам ваша совість. Зробіть свій вибір так, щоб не було соромно перед пам'яттю тих, хто віддав життя за Україну, і тих, хто нині стійко захищає її, щоб сміливо дивитися в очі власним дітям та онукам. Шановні краяни,
У такий нелегкий час ми з вами знайшли в собі сили рухатися вперед, робити рішучі кроки в напрямку розвитку нашої області та України. Процеси відновлення Тернопільщини розпочато, позитивні зміни невідворотні. Та наскільки швидко вони відбуватимуться, залежить від вашого особистого вибору 26 жовтня. Будьте відповідальними, нехай ці вибори покажуть усьому світу нашу єдність і прагнення до побудови національної держави. Нехай вони доведуть, що ми мужня, мудра та сильна нація, котру нікому ніколи не скорити, не розділити, не зламати. Слава Україні! Героям слава! Прийти та проголосувати своїм розумом та сумлінням 26 жовтня закликає і голова обласної ради Василь Хомінець. Шановні краяни, 26 жовтня ми, громадяни України, підтверджуватимемо свою громадянську позицію. Цей день покаже, чи в дійсності ми хочемо змінити нашу державу, побудувати нову, демократичну, по-справжньому українську Україну, а отже, чи не марно віддали свої життя герої Небесної Сотні, чи не дарма вмирають кращі сини нашого народу, захищаючи суверенітет та цілісність України. Переконаний, що тернополяни підтвердять свій демократичний, громадянський, національний, врешті-решт, цивілізаційний вибір на виборчих дільницях. Тож закликаю прийти та проголосувати усіх жителів області, проголосувати своїм розумом та сумлінням. Вірю, що у жодному разі не траплятимуться ганебні випадки продажу та купівлі голосів, як і будь-яких інших маніпуляцій. Також звертаюся до членів виборчих дільниць. Незважаючи на кандидата, якого ви представляєте, ваш обов'язок перед громадою Тернопілля – забезпечити повноцінну роботу дільниць та дати можливість усім виборцям здійснити своє громадянське право – проголосувати. Дорогі тернополяни, пам'ятаємо, що Україна – парламентсько-президентська республіка. Тому 26 жовтня ми обиратимемо не просто Верховну Раду України, ми обиратимемо право на вільне, щасливе, заможне життя нас та наших дітей. Тож дійте так, щоб у жодній мірі не жалкувати і не соромитись за свій вибір. Голова обласної ради Василь Хомінець. Члени дільничної виборчої комісії потрапили у ДТП, відомтряв сектору зв'язків з громадськістю МВС України Тернопільській області. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на ділянці дороги між Зборовим та селом Озерна. За попередньою версією, водій автомобіля зараз не врахувала погодних умов, внаслідок чого з'їхала в кювет. Почало тягнути в циво на обочину, стало тягнути. Ми не поняли, що я спробувала викрутити, щоб на дорогу, а воно ще більше. У даному транспорті зі Зборова поверталися члени дільничної виборчої комісії, які везли у село Долішні Івачів Тернопільського району усю виборчу документацію. У результаті аварії голова комісії отримала травми. Її доправили у Зборівську районну лікарню. Інші члени комісії та водій не постраждали. Бюлетні зразу були отримані, дістані з машини і збережені як повністю цілісність і сохранність. І так само печатка теж є збережена. Вся документація, яка нами отримана, зараз є завантажена вищою. Причини аварії з'ясовує слідчо-оперативна група. Кримінальна відповідальність за порушення виборчих прав стала більш жорсткою. За купівлю та продаж голосів, а також за маніпуляції під час виборчого процесу, можна потрапити за грати. Відтепер кримінальна відповідальність наступає навіть за суму, яка перевищує 36 гривень, 54 копійки. 23 жовтня 2014 року вступив в законну силу Закон України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав громадян. Фактично, Кримінальним кодексом України передбачено ряд статей, це зі 157 по 160, які передбачають кримінальну відповідальність особам, які порушують виборчі права і порушують виборче законодавство. Від 3 до 7 років можна потрапити за грати. Все залежить від злочину. До 3 років позбавлення волі загрожує за перешкоджання громадянам вільно голосувати. А якщо заборона тягне за собою ще й погрози, то термін у в'язниці зростає до 5 років. Від 3 до 7 можна потрапити до тюрми за підробку та незаконне виготовлення виборчих документів. Такі випадки досить часто траплялися раніше. Члени комісій для того, щоб зекономити свій час, допускали такі порушення. Однак зараз хотілося б попередити людей, щоб люди не попали під кримінальну відповідальність і були обачними в цьому напрямку. Також статтею 158 прим. Було
передбачено, зараз передбачається кримінальна відповідальність за надання чи отримання виборчого бюлетеню особою, яка не має права його надавати. В тому числі і це стосується членів виборчих комісій. Відповідальність досить сувора і несе таку відповідальність як і особа, яка отримує бюлетень, так і особа, яка її надає. Від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян виправними роботами або обмеженням волі на строк до 2 років караються й ті, хто пропонує винагороду за голос, за відмову голосувати або за передачу свого бюлетеня іншій особі. Перший заступник начальника УМВС запевнив, що правоохоронці Тернопільщини до нововведень уже готові. Наразі проведено додаткові заняття зі слідчими краю. Вироблена давно і методика документування таких кримінальних порушень. Знають слідчі і як їх розслідувати та розкривати. Олександр Богомол стурбований, що зміни до Кримінального кодексу ввели незадовго до виборів. Через це не всі громадяни знатимуть, як і за що вони можуть поплатитися. Хотілося б попередити всіх учасників виборчого процесу про невідворотність покарання згідно нового закону, попередити і попросити дотримуватись нового законодавства, тому як відповідальність досить сувора і її при вчиненні неправомірних дій прийдеться нести. У день виборів в обласному центрі працюватиме 86 дільниць, більшість з яких великі, де зможе проголосувати понад 2000 виборців. Майже всі дільниці облаштовані, каже голова ОВК номер 163 Ольга Білус. Матеріально-технічна база, ну трошечки, знаєте, ми так трошки перестарались, ми дуже хотіли зекономити і, значить, перш ніж скласти той список канцелярських товарів, переговорили тут із всіма, хто був колись на ДВК, склали, а тепер весь час щось ще бракує. Значить, от ми сьогодні знову, пару днів тому ми ще докупляли і сьогодні знову ж таки прийшли тут до мене купа, значить, голів з вимогами, що ще чогось не вистачає, тобто ми оперативно це робимо, ми сьогодні попробуємо, сьогодні-завтра все це додамо, звичайно. От ще не маємо полотна, тому що полотно взагалі не було закладене, тому що всі вважали, що 5 місяців пройшло з виборів, що вони повинні бути на дільницях. Однак виявилось, що це не так. І, значить, спочатку навіть десь була заборона ЦВК це робити, але ми все-таки, мабуть, це зробимо, купимо, тому що ну, дільниці мають бути нормально оформлені. Днями тимчасова слідча комісія Верховної Ради України з питань розслідування обставин подій під Іловайськом оприлюднила проміжний звіт з висновками причин жахливої трагедії. До оточення призвели помилкові кадрові призначення в силовому блоці та неадекватні дії генералітету, зазначено в документі. Подробиці розповів народний депутат Олексій Кайда, який працював у складі тимчасових слідчих комісій. Можливо було уникнути цієї трагедії, цього оточення. Натомість найвище керівництво Міністерства оборони, Збройних сил України, Генерального штабу не вживало достатніх заходів для того, щоб можна було уникнути цієї трагедії. На що розраховував генералітет української армії, невідомо. І відповідно на які дані, яких розвідок вони спиралися, коли замість того, щоб відводити війська з ймовірного кільця оточення, вони обіцяли ніби підмогу. Але знову ж таки цієї підмоги так само не отримали наші хлопці. Разом з тим, в попередньому звіті тимчасової слідчої комісії зазначено, що серед причин, які привели до трагедії під Іловайськом, несвоєчасне і неефективне фінансування армії. Та ж сама прикордонна служба використала тільки 35% коштів, які є, але які просто не використовуються. Міністерство оборони використало десь порядка 65%. Свідчить про те, що в наших Збройних силах завелися зрадники. Генеральна прокуратура мала б дати відповіді на всі питання, які поставила тимчасова слідча комісія, каже Олексій Кайда. Всі матеріали та висновки причин трагедії передадуть парламенту нового скликання. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко побувала на Тернопільщині. Вона взяла участь у літургії у Марійському духовному центрі в селі Зерваниця та зустрілася з жителями Чорткова. У Марійському духовному центрі Юлія Тимошенко разом з жителями краю молилася за мир в Україні. Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко вважає, що вирішення військового конфлікту наразі найбільш важливе питання для кожного свідомого українця. Але велике щастя в Зерваниці, в одному з святих місць України, помолитися за перемогу України, за щастя України, за щастя кожної родини, за те, щоб в Україні нарешті наступив мир.
У Жорткові Юлія Тимошенко зустрілася з місцевими жителями та подякувала їм за підтримку. Тільки завдяки сильній молитві, тільки завдяки вашій підтримці я ніколи там за ґратами не відчувала себе самотньою. Завдяки санкціям країн Заходу та зниження ціни на нафту економіка Росії послаблюється. І це означає перемогу України, відзначила Юлія Тимошенко. Всі демократичні західні країни, всі лідери цих країн визначили Путіна як загрозу номер один для світового порядку. Учора у Теребовлі голова обласної державної адміністрації Олексій Рутюк ознайомився з роботою управління соціального захисту населення райдержадміністрації та провів брифінг з працівниками управління. Більше у сюжеті. В управлінні соціального захисту населення Теребовлянської райдержадміністрації, як і у всіх аналогічних управліннях області, за сприяння Світового банку реконструкції і розвитку зробили ремонт. Там працює 52 фахівці. Без обідньої перерви і за потреби у неробочий час приймають людей. За призначенням субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, на цей опалювальний сезон звернулося 27 сімей. На обліку в управлінні є 4 сім'ї, тимчасово переміщених з районів АТО. Зараз дуже багато ситуацію переселенців і ситуацію те, що зараз в країні є от АТО. Приїжджають, просять допомогу стосовно посвідчень учасників АТО, стосовно допомоги надати їм житло. Громадяни зауважують, роботою працівників районного управління соцзахисту населення задоволені. Приходжу, щоб мені надали субсидії на опалення, на електроенергію, на водопостачання. Тут так кожному пенсіонерові обслуговують досить добре. Гарно, привітні дівчата. Я задоволена. Звертаюся часто сюди, і скільки я б не звернувся, люди завжди мені щось підскажуть, якісь приємні, приходжу до них і завжди є відповідь на моє питання. На даний час не працював і звертаюся, щоб допомогла, щоб мені держава допомогла чимось. Під час брифінгу голова облдержадміністрації Олег Сиротюк зазначив, що люди, які звертаються до фахівців управлінь соціального захисту населення, повинні знати про нововведення. Введені зміни в соціальні норми житла, зменшені норми на одну особу з 21 до 13,5, а також збільшені норми соціальні норми житла на сім'ю з 10 до 35 метрів. Так само запроваджені нові соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами, зменшено норму споживання природного газу, встановлено норму централізованого водопостачання та збільшено норму споживання електричної енергії. А також запроваджений новий механізм розрахунку обов'язкового відсотка платежу, який розраховується індивідуально для сім'ї в залежності від доходів. Також змінено порядок призначення субсидій. Субсидії надаються не обов'язково власнику житла, як було у попередній постанові. Тобто надається людині, яка зареєстрована в будинку і на яку відкриті особові рахунки за оплату комунальних послуг. Разом з тим запроваджена нова мотивація для економії енергоносіїв. Буде надаватися субсидія на соціальну норму, і кошти, які зекономлені субсидії, будуть залишатися на особового рахунку заявника і використовуватись для оплати газу чи електроенергії в наступні періоди. Сьогодні в Тернопільській спеціалізованій школі номер 3 відбулася зустріч учнів, вчителів, семінаристів та священнослужителів з військовослужбовцями батальйону «Тернопіль», які беруть участь у бойових діях на сході України. Згідно плану роботи школи, сьогодні останній день першої половини семестру, ми вирішили провести День духовності, молитва за Україну. І діти, і вчителі, і батьки, як можемо, ми так підтримуємо бійців в АТО. А особливо наш батальйон тернопільський. На першому поверсі є виставка оберегів, які виготовили діти, які будуть освячені і передані бійцям АТО. Кожен клас збирав матеріальну допомогу, і коли вони зібрали цю допомогу, вони
хотіли допомогти якомусь підрозділу, який знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Ми мали вже напрацювання з нашим батальйоном «Тернопіль», який частково несе постійну вахту там. І вони вирішили запросити бійців у кожен клас, щоб від них, очевидців, тих, хто перебував на сході України, отримати безпосередню інформацію і передати цю допомогу для наших військових. Діти схвильовано вітали в себе в гостях військовослужбовців батальйону «Тернопіль». Вони дарували їм обереги, малюнки, просили передати листи для захисників батьківщини. З болем бійці розповідали школярам, що пережили за час, проведений в зоні АТО. Вони поділилися спогадами, своїм прикладом показали, що не тільки словами можна любити свою країну, а й вчинками доводити це. Ми там перебували трошки більше місяця, знаходились в місті Лисичанського, працювали з місцевим населенням, охороняли громадський порядок, охороняли місце зовні від зовнішніх нападів на місто. Так. Героїв серед нас немає, просто ми робили свою роботу. Є звичайний природний страх, але у нас є добровольці, у нас немає таких, хто кого заставили. Ми знали, на що ми їдемо, і знали, заради чого ми їдемо туди. Ми виїхали 5 числа, перебували там трошки більше місяця. Яка наша місія заключалася в тому, праці з населенням, патрулювання, що треба було, виїжджали на зачистку. Відловлювали тих, як кажуть, сепаратистів. А так, щоб щось там надзвичайне такого. Багато населення так. Вони не розуміють, вони, чому ви сюди захватчики приїхали, що ви тут робите і таке. Ньому не можуть до тебе ходити посміхатися, а вечором вони роблять свою роботу. Вивішують ті ж прапора, ставлять розтяжки, щоб там. Наші, звісно, хлопці їдуть, то все знімають, ті всі міни, то все. Всяке бувало. Учні молодших та старших класів подарували захисникам браслети з українською символікою, зроблені власними руками. Діти побажали гостям та їх побратимам повернутися скоріше додому живими з перемогою. Кожен з нас в цей непростий час хоче якось підтримати воїнів, які воюють за нашу долю, за долю України і за спокій в нашій державі. Тому кожен з нас долучився до цього і зробили так звані, можливо, браслетики, кожен мотанки, ляльки. І ми цими браслетиками ми хочемо, щоб це був певний оберіг для воїнів. Ми хочемо їм передати частинку нашого серця, щоб наші обереги, наша душа завжди була поруч із ними і передати їм найщиріші побажання. Ми віримо в їхню перемогу. Я виготовляла обереги, щоб вони думали, що ми любимо їх, щоб на фронті все було добре. І ті обереги їх захищали. Такі заходи допоможуть дітям навчитися шанобливому ставленню до своєї батьківщини, відчути гордість за наших захисників. Дорогі наші хлопці-орлята, ми слідкуємо за вами щодня. Молим Бога, щоб вас не здолати, щоб скоріше скінчилась війна. Чобітки, одяг, солодощі, іграшки та інші подарунки відвезли працівники обласного управління міліції 5-річній Тетяні Лисій з Теребовлянщини. Ця дівчинка минулими вихідними пішла з батьками в ліс та заблукала. Продовж 19 годин її розшукували правоохоронці, рятувальники та мешканці села. Проте малеча не розгубилася і наступного дня знайшла вихід із лісу. Правоохоронців зворушила мужність та розсудливість Тетянки, а її слова, що спала на росі та змерзла у ніжки, бо взута була в резинові тапочки, не залишили їх байдужими. Коли знайшлася Таня, ми пообіцяли через декілька днів приїхати до неї з гостинцями, тому що враховуючи те, як вона героїчно провела ту ніч, як вона розказувала, де вона ночувала, просто сльози на очі людям наверталися і не... Без дарунків цю дитину ми не могли залишити. Ми свою обіцянку виконали, приїхали, привезли солодощі, привезли теплий одяг. А саме більше нас здивувало те, що вона була весь час, коли вона пропала, в резинових тапочках. І перше, що ми вирішили, це ми привезли теплі чобітки і побажали, щоб вона на слідуючі рази, коли вона поїде в ліс, в тапочках більше не їздила. Історія про маленьку дівчинку облетіла за лічені години майже всю Україну, розповідає Марія Сушко,
Могильницький сільський голова. Вона щораз подякувала усім, хто долучився до розшуку дитини і звернулася до батьків. Я би хотіла, користуючись нагодою, звернутися до всіх батьків, які мають на увазі брати з собою на відпочинок до лісу чи на гриби, що треба бути обачнішому, тому що дитина є дитина, вона маленька, не розуміє всієї небезпеки, яка може очікувати на неї в лісі. Ну добре, ми раді, що щасливо закінчилося, але наслідки могли бути і цілком іншими. То я би хотіла просити, що звертати на це увагу, і щоб це стало уроком для всіх батьків. Для подружжя Лисих приїзд правоохоронців став великим сюрпризом. Вони не очікували гостей, а тим паче з подарунками. Ми дуже дякуємо вам, що привезли до пані подарунки, так пані? Подарунки привезли, щиро дякую, що всі шукали, що задіяні були. Всі служби, працівники міліції, МЧС, кінологи, всі жителі всіх сіл, Романівки, Могильниці, Старої Могильниці, навколишніх сіл і всіх людей, які допомагали шукати нашу донечку Таню. Дякую. На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам.